4 роки судових митарств. У Черкасах судді ніяк не можуть почати розгляд справи про замовне вбивство журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Ймовірні організатори та виконавці цього злочину на лаві підсудних, але справа стоїть на місці. Мали не кожне засідання відбувається зі скандалом. Сьогоднішнє теж не обійшлося без сюрпризів. Наші кореспонденти розкажуть усі деталі. До таких довготривалих підготовчих слухань вдова героя України Василя Сергієнка за 3 роки майже звикла. Хоч і живе у Корсуні, але намагається приїздити на кожне засідання. Каже, терпіння тримається лише на одному – бажанні чесного правосуддя. По суті, справа не йде, а ми тільки боремось, щоб залишити під вартою. От буде зараз засідання, мабуть, теж саме буде. В пам'ять свого чоловіка я не можу зрадити. Хоча я, звичайно, вже дуже стомилася. Усі засідання схожі одне на одне. Єдине, що змінилось, обвинуваченим організації, викрадені та жорстокому вбивстві журналіста, дозволили вийти з металевої клітки і зняти кайданки. Цього добився одіозний харківський адвокат Олександр Шадрін. Кожне засідання він буквально засипає суддів клопотаннями. Сьогодні перше щодо присутності преси. Необхідно обмежити або шляхом встановлення закритого судового засідання, або шляхом заборони проведення відеозйомки в залі судового засідання. Шадрін – адвокат обвинуваченого в організації викрадення та вбивства Вадима Мельника. Своє клопотання пояснює гірким досвідом спілкування із пресою під час минулих засідань. Та чомусь у коментарях плутає презумпцію невинності із захистом персональних даних. Ви порушуєте принцип презумпції невинуватості. Ви до вироку, який набув законної сили, зазначаєте прізвище обвинуваченого. Конкретно, де, в якому сюжеті, за яке число було таке назва? В травні в сюжеті при затриманні мого підзахисного ви оприлюднили його прізвище. А от прокурори категорично проти, аби журналісти залишали залу. Кажуть, розгляд цього резонансного злочину і так штучно затягується. А без розголосу в ЗМІ довести справу до кінця буде взагалі нереально. Крім того, розслідування Генпрокуратури щодо встановлення замовника вбивства вже на фінальній стадії. Хоча офіційно його ім'я слідчі поки не розголошують. Я клопотала, щоб відмовили задоволенням вказаного клопотання, так як вважаю, що засоби масової інформації мають право бути присутніми під час судового засідання. Та після майже годинної перерви судді постановили, представники ЗМІ можуть бути присутні, але знімати обвинувачених та називати їх імена та прізвища категорично заборонили. Далі перейшли до розгляду клопотань адвоката. Зокрема, він наполягає відпустити підзахисних під домашній арешт та провести додаткові медичні експертизи. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканалу «Інтер».